18-й за ліком міжнародний фестиваль театрів «Ляльок Інтерлялька» пройде в Ужгороді з 1 до 4 жовтня. Участь візьмуть 10 колективів з України та 7 з-за кордону. Цьогоріч захід вперше проведуть в онлайн-режимі. Трансляція буде у вільному доступі на офіційних сторінках в соцмережах Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Баука» та «Інтерлялька-2022». Вже традиційно журі фестивалю обере володаря гран-прі. Також визначатимуть кращу режисерську роботу, жіночу та чоловічу ролі. Додатково на учасників чекає приз глядацьких симпатій та відзнака дитячого журі. 17 колективів покажуть свої роботи, 7 театрів з-за кордону. Такі країни у нас будуть представлені, як Ізраїль, Болгарія, Словаччина, Аргентина, Грузія, Литва і Польща. Перший раз фестиваль відбувся в 90-му році. І дуже вже велика історія, дуже багато чого пов'язано з фестивалем «Інтерлялька». Завдяки також і фестивалю «Інтерлялька» було підписано договір про співпрацю між Жешувським театром «Ляльок» «Маска» і Закарпатським академічним обласним театром «Ляльок», між Кошицьким театром «Ляльок» і Закарпатським академічним театром «Ляльок». Тобто ті знайомства, які відбувалися саме на фестивалі «Інтерлялька», вони потім в дальнішому трансформувалися у співпрацю між нашими колективами.